Керівників міжнародних авіаліній України підозрюють у махінаціях із бюджетними грошима. За даними прокуратури Київської області, вони використали не за призначенням 10 мільйонів гривень. МАУ та аеропорт Бориспіль уклали угоду на спільне обслуговування літаків, але авіакомпанія завищила ціну на ремонт. Так вважають слідчі. За фактом цього порушення відкрили кримінальне провадження. Наразі керуючому спільною діяльністю колишньому віце-президенту авіакомпанії МАУ повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. На даний час вирішується питання про оголошення підозри іншим співучасникам злочину. Санкція статті передбачає покарання у виді позбавлення волі строком від 7 до 12 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Для того, щоб відшкодувати шкоду, спочатку повинен бути обґрунтований вирок суду, який вступить в законну силу, а це по часу дуже і дуже немало. Ці кошти ще треба з когось тягти. Тому казати, що ці кошти будуть, якщо знайдуть винних, відшкодовані, це теж під великим знаком питання.